У Бразилії вийшли протестувати манекени. Таку незвичну акцію влаштували під бразильським будинком міністерств. Манекени одягнули в маски, чорні костюми та краватки із гаслами «Бразилія без масок». Так організатори акції закликали владу бути прозорішою у своїй діяльності у сфері охорони здоров'я та освіти. Час уже очиститися перед народом, скинути маски, перестати робити свої чорні справи і приховувати їх від людей. Настав час бути чесними. Ось що ми хотіли показати цим протестом.